Ну і далі поговоримо про мобілізацію на Росії, а вона за кількістю скандалів б'є усі рекорди. І якщо напередодні вперше росіяни повідомили про загибель 5 мобілізованих, то нині відомо про смерть уже впливового російського чиновника. Мова про начальника відділу мерії Москви Олексія Мартинова. Його мобілізували 23 вересня, а вже 10 жовтня посадовець став 200-м і вирушив на концерт Кобзона.